Ремонт дороги в селі Іза на завершальному етапі. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, зараз дорожники виконують другорядні, проте не менш важливі етапи, серед яких облаштування з'їздів, очищення та впорядкування узбіч тощо. Як зазначають у підрядній організації, у межах ремонту дороги вже завершили оновлення тротуарів, тож пішоходи можуть пересуватися якісно викладеною бруківкою. Попереду нанесення дорожньої розмітки та встановлення нових знаків. На автошляху Р-21 «Долина Хуст» продовжуються роботи з відновлення дорожнього покриття, які проводять завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво».